З нагоди відзначення 66-ї річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників в Черкаському обласному краєзнавчому музеї відбулася акція під назвою «Солдатська хустинка». Сьогодні ми в знак пошани, в знак подяки за визволення Черкащини, України в цілому, ми проводимо цей захід і висвітлюємо його в краєзнавчому музеї. Цей захід проводить «Сильна Україна» під безпосередньо егідою пошани і підтримки, уваги нашим ветеранам. В акції взяли участь вихованці 9 черкаських шкіл. Усі солдатські хустинки діти робили власноруч. На кожній – історія їхньої родини. Я дізналася у своїй бабусі, як служив мій дідусь, та про те, скільки він служив та як він загинув. І ось в короткому вигляді я це написала. Молоде покоління такі патріотичні акції підтримує. Наш український народ, він починає потроху забувати наших героїв і тих, які визволяли Україну. І вони це робили для нас, і ми повинні робити ці акції як частіше, щоб ці акції вони продовжувалися покоління покоління. Пам'ять про Велику Вітчизняну війну повинна залишатись в серцях людей, адже війна наробила горя у кожній родині. За останніми підрахунками, в часи Великої Вітчизняної війни віддали своє життя понад 9 мільйонів наших земляків. Більше 2 мільйонів наших земляків були вивезені на примусові роботи до Німеччини. Україна втратила колосальний потенціал під час Великої Вітчизняної війни, який вираховується майже 40%. Організатори переконані, ідея проведення акції «Солдатська хустинка» пошириться всією країною. Ця акція, я рахую, що вона дуже-дуже має велику патріотичну роль. І ми, як будемо так казати, започаткували це в Черкасах, і так міркую, що фактично і по всій Україні це буде велика-велика акція. Сильно українці привітали ветеранів зі святом та подякували всім педагогічним колективам за участь у акції та за виховання підростаючого покоління в дусі патріотизму. Також цього дня представники партії «Сильна Україна» вшанували пам'ять загиблих покладанням квітів до пагорбу слави. Юлія Доборсько, Владислав Тягун, Віка, новини.